Білорусь і далі становить загрозу для України та Європи, заявив міністр закордонних справ України пан Сибіга у Верховній Раді. За його словами, режим Лукашенка має бути притягнутий до відповідальності та перебувати під санкціями. Україна також посилюватиме співпрацю з білоруськими демократичними силами. Напередодні велике інтерв'ю для Радіо Свобода дав посол України з особливих доручень з питань і співпраці з білоруськими демократичними силами Ярослав Чорногор. Він розповів про те, що тривалий час Україна не критикує публічно Лукашенка, щоб уникнути загрози з півночі. Але сказав, що не виключає, що за певних умов вище керівництво держави може зустрітися з білоруським диктатором, якщо в умовах війни буде необхідність для того, щоб зменшити кількість людських жертв або взагалі зупинити бойові дії, заявив для журналістів Радіо Свобода Ярослав Чорногор. До нашого ефіру доєднується засновник білоруського патріотичної організації Білого Легіону Сергій Бульба. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні! Хай живе Білорусь! Героям слава! Живі вічно! Добрий день! Пане Сергію, як ви оцінюєте станом на зараз, чи наскільки режим Лукашенка становить загрозу для України? Ви ведаєте, літерально 2 тижні, напевно, тому Heritage Foundation, це, скажімо так, мозг аналітиків Республіканської партії у Злучених Штатах, вони видали свій доклад, своє бачення геополітичної ситуації по всьому світі. Там прикладно 596 сторонок, так от Білорусь узгадується на 4 сторонках і трошки у зносках виключно у контексті, скажімо так, магчимого скористання Росії білоруської території. Не узгадується ні одного разу, нема ні особного пункту по Білорусі, ні одного разу не узгадується, як його Трамп назвав моцний лідер, а Лукашенка. То бок ён для республіканської партії так само не існує. Тому давайте так будемо реалістами. Злучені Штати, на жаль, сприймають на сьогоднішній день Білорусь чисто як, скажімо так, частку Росії. І це серйозна біда, і все те, що ви запитуєтеся, справді ніхто не дає гарантії, що Лукашенко зможе нешта супрацьпадставіць Путіну, калі Путін захоче знову з білоруської території нешта робити. Ви ж бачите, що коли, наприклад, Росії треба було продемонструвати свій арешник, то вони завезли на білоруську територію літерально на 5 кілометрів від межі, вони завезли командно-штабні машинки. Розумієте, от їх показали по телевізії, що командно-штабні машини на білоруській території. Этого цалкам достатково, как превентивный удар, коли что в отказ был нанесен якраз по белорусской территории. Хотя, глядите, вот такий комплекс, ён при бойовій роботі, ён якраз буде роззасяроджений у радіусі до 100 кілометрів. Тобто пускові установки, хоча і за все будуть знаходитися де-небудь у Росії, і старт буде менавіта з російської території. Але ж покольки нам усім показали, що вот командно-штабні машини на білоруській території, это достатково абсолютно для того, как стала Беларусь законной мишенью. Вот это та самая безглуздая політика Лукашенка, розумієте? Командувач Сил безпілотних систем України Мадір сказав, якщо Білорусь надумає вступати в війну проти України, то цілі для ударів визначені. Як ви вважаєте, пане Сергію, чи почують цю заяву в Мінську, чи зробили висновки? Чи все-таки Путіна бояться більше, ніж українських ударів? А ви ведаєте, це серйозний аргумент для Лукашенка, у тим ліку і перед Путіним. Тобто ми узгадуємо, що Лукашенко після того був в Москві, а після цього був у Сі Цзіньпіня у Китаї. То менавіта у китайського керівника ён просив оборони перед Путіним. То, что Броуди сказал, так, это поимело великое значение, наколькі я ведаю. Это почули и Министерство обороны, это почули и цивильные влады. Але ж яны паспрабавалі знайсці контраргумент, яны гласно пригрозили Украине, что яны могут тады своим полонезом пачаць шмаляць якраз по Ровенской атомной станции. То вот такая вот погроза на погрозу, разумеете?
Ну, і Лишь паўтаруся, гэты аргумент быў скарыстаны менавіта для Сі Цзіньпіня, што крый Божа вот пагаварыць з Пуціним, каб нас не ўцягнулі, таму што інакш нам тады вот суцэльны кірдык. Тут Лукашенко подарували перший білоруський автомат білоруського виробництва, про це пише Білта. Лукашенко каже, що Білорусь створила власне виробництво стрілецької зброї, оскільки вона є основою будь-якої армії, але там, коли відбувався цей символічний жест передачі першого білоруського автомата, був такий надпис, що це не для війни, а для впевненості у світі. Як ви розцінюєте, що Білорусь почала виробляти автомати? Ну, вы ведаеце, да, это з одного боку, каб не залежаць ад Расіі, з другого боку, это для гандлю. Давайте шчыра прызнаемся, Лукашенко асвоіў для сябе новы сегмент рынка. То бок ён паглядзеў, што якраз з афрыканскімі краінамі, азіяцкімі краінамі ён можа гандляваць сам без Расіі. Яму это спадабалася вельмі. По самим якасцям этого калашнікападобнага аўтамата беларускага, в прынцыпе, спецыялісты адгукаюцца як бы так не вельмі, але ж там ёсць адна спецыфічная асаблівасць. Ён не пад вот, патрон 5,45, а ён пад стары савецкі, калі памятаеце, быў такі АКМ савецкі, вот это, ён быў 7,62. То бок это якраз разлічана пад вот, набой 7,62. І падобна, што Лукашенко як разлічвае на тое, што сваю вытворчасць яны паставяць, тым больш з часоў Савецкага Саюзу, напэўна, засталося гэтых набояў 7,62. Ну і плюс усе афрыканскія рэжымы, азіяцкія, яны як бы таксама звыклі да старога савецкага АКМ. Таму я думаю, што ў прынцыпе, што ў першую чаргу Лукашенко робіць больш спадзяванні на бізнес менавіта зіме, чым на абарону як бы так. Ну, вот, нам рассказывают, что ядерная зброя есть гаранты того, что у нас никто не нападет. Хотя, ну, уже зразумела, что как раз подивившийся перевести ядерную зброю тактичную на белорусскую территорию, хотя, в принципе, одна серьезная разведка спокойно подтвердила ее наименее в Беларуси. Але ж тым не менш, італьянскі фонд, які, наприклад, дозволяє той ж Росії при любым транзіті улады, які будуть не подобаться Росії, увести свои войски на белорусскую территорию, спасавшись, что это робится выключно для того, как крыть Божа ядерная зброя не потапила и не прошилась. Беларусь зрабіла вельмі сур'ёзную памылку, я называю это троянским конем, то бок дазволіўшы размяшчэнне на беларускай тэрыторыі стратегії тактычнай ядерной зброі, а Беларусь сабе подписала, ну, скажем так, не найлепшыя варыянты. Глядзіце, сэнс у тым, што пры любым транзіце ўлады, які не будзе падабацца Расіі, а я нагадаю, напрыклад, розныя інтарэсы, напрыклад, Кітай прыгледзеў для сябе, ну вот, прэм'ера, які пастаянна іх сустракае іх дэлегацыі, яны ўжо далі зразумець, што ён зацікавіў якасці пераемніка Лукашэнкі. Тым не менш, вот інтарэсы Масквы і Кітаю тут вельмі разыходзяцца. Так вось я да чаго? То, што пры любым транзіце ўлады, які не будзе падабацца менавіта Маскве, Масква зможа ўвесці ў Беларусь свае войскі, патлумачыўшы для міжнароднай супольнасці гэты ўвод менавіта тым, што яны это робяць для таго, каб ядерная зброя, крый Божа, не потрапіла у рукі нехарошым людзям. Тут дивіться, просто ми сьогодні мали можливість спілкуватися з українським військовим експертом Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», і ми обговорювали про те, чого чекати від росіян в період осени-зими, якщо все-таки Путін наважиться продовжувати відкрито проводити мобілізацію, так? І є така думка від пана Лакійчука про те, що, ну, якщо Лукашенко здасться, так би мовити, так, то, ймовірно, після проведення мобілізації буде захід вже разом з білорусами в Україну з півночі, тобто з півдня Білоруської республіки. Як ви вважаєте, наскільки такі варіанти має право на життя? Глядите, самый важный момент – это расходники, наименее расходников, набоев, снарядов,
От у 22-м годзе, калі русакі заходзілі, яны асабліва са складоў Гомельскай вобласці выграблі ўсё, што было. І я бы тут паставіў у першую чаргу, калі вот у Беларусь пачнецца масавы завоз менавіта набояў і снарадаў, то это будзе сведчыць пра тое, што нешта задумалі з беларускай тэрыторыі. Але ж я вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі словы Сі Цзіньпіня для Пуціна яны ўсё ж такі вельмі важныя. Пекін ніяк не хоча страціць транзіт свайго груза на Еўразвяз, а Беларусь зараз атрымалася як горлышко пляшкі, цераз якое якраз ідзе той самы транзіт. Дарэчы, Лукашенко пастаянна спрабуе з імі заігрываць, і ў прынцыпе у ягоным апараце ёсць чыноўнікі, якія даўно прапаноўваюць, і ў прынцыпе ў кулуарах это агучвалі прапанову ўжо кітайцам размесціць некалькі ваенных базаў менавіта на беларускай тэрыторыі. Але ж пакуль што Кітай афіцыйна ніяк не адрэагаваў. Але ж будзем назіраць такое ўражанне, што літаральна тыдзень таму праходзілі сумесныя навучанні беларусаў і кітайцаў на беларускай тэрыторыі. Беларускія сілы спецыяльных аперацый ўжо лёталі на Кітай на навучанні. І я прагназую, што колькасць гэтых сумесных беларуска-кітайскіх навучанняў будзе ўвесь час павялічвацца. Тобто, по суті, від того, щоб Білорусь не вступила фізично у війну проти України, режим Лукашенка стримує Китай. Нават не так. Лукашенко таксама вайна не патрэбна. Вот ягоная ідэалогія, памятаеце, гэты буйныя пратэсты ў Беларусі ў 20-м годзе, якія ім удалося задушыць, то, в прынцыпе, Лукашенко дасягнуў новага сацыяльнага договору з тымі, хто застаўся ўнутры Беларусі. Ён якраз палягае на этой стабільнасці. Што ў нас усё стабільна, у нас там пенсіі плоцяць, у нас няма вайны. І зразумееце, калі пачнецца вайна, край Божа, то Лукашэнкава ідэалогія ўся это разваліцца. Таму ён таксама абсалютна не зацікаўлены ў тым, каб Беларусь удзельнічала ў вайне. Адзіны, хто в этом зацікаўлены, это Путін. Все. Але Павло Лакійчук також нам казав, що на території Білорусі вздовж нашого кордону з цією країною побудовані пускові майданчики для запуску безпілотних літальних апаратів російськими військами. Вони станом на зараз порожні, але, знову ж таки, як то кажуть, питання часу може бути доволі швидко вирішене. Ну і нагадуємо, що на території Білорусі є ретранслятори, які задають курс польоту безпілотниками, які безпосередньо атакують західні області України. Тож скажіть, все-таки Білорусь на якому зараз етапі? У війні? Чи взяла паузу у війні проти України? Білорусь категорично не хоче удзельнічаць. То бок ёсць кансенсус паміж народам, што 85% делу белорусов у войне с Украиной. Все разумеют, что это путинские гульни, и никто не хочет загинуть, разумеете. А скажіть, будь ласка, стосовно нової філософії від Лукашенка, мовляв, білоруси – це ті самі росіяни, нібито, але кращої якості. В чому полягала ця думка Лукашенка? Чому він її сказав? Як ви вважаєте? Я не перший раз агучиваю, я памятаю у Пітері, ён агучив гадоў 8 тому. Тады это выклікала у расіян пэўную рэакцыю, а на сённяшні дзень, паколькі это ўжо рэмейк, то неяк ніхто асабліва ўжо не рэагуе. У Лукашэнкі сапраўды савецкія мазгі, ён лічыць, што беларусы, это рускія, але ж рускія працавітыя. Як у нас жартуюць, у нас любяць назву Беларусь, прамаўляць Белая Русь. То бок мы жартуем, што мы Белая Русь, а побач з намі на ўсходзе это, зусім не Белая Русь. То бок у гэтым плане можна раздзяляць. А тое, што Лукашенко гаворыць нешта тое, што падабацца сваім на внутраным інфармацыйным рынку, што называецца, так это да гэтага ўсе ўжо звыкліся. І нават расіяне, по-моему, на эту фразу ніяк уже не адрэагавалі. Пан Сергію, дякую вам, що знайшли час долучитися до ефіру. Нагадаю, з нами був засновник білоруської патріотичної організації «Білий легіон» Сергій Бульба. Говорили про загрозу зі сторони Білорусі. Пане Сергію, дякую вам. Бережіться. Спокійного вечора.